Олена Міщенко на виставці Олени Маркета не вперше. Жінка, як і авторка, захоплюється мистецтвом, створює та колекціонує ляльок. Щодо картин чоловіка Олени Маркета, Олексія Маркетана, жінка говорить, вони суперечливі. Її ляльки, вони такі, як можна сказати, порхають, як повітря можна. От тріо білих оцих янголів, я їх вперше бачила в бібліотеці Гмирьова, вони стояли всі в різних місцях, і вони не були в рамках. От тут я побачила їх в рамках, і мені це більше сподобалось. Таке враження, наче взяли хмаринку, з неї викроїли ляльку і помістили в рамку. Для мене вони суперечливі, вони виходять за рамки. Тобто ми звикли живопис, в основному це класика, портрети. Тут воно все, воно рве голову, як то кажуть, от сюжети. Дивишся і не знаєш, чи... Получається, що автор дає, от мені здається, право вибору додумати сюжет. Ляльки Олени Маркетан або посланці неба, янголи, або міфічні істоти, як їх називає сама авторка, виготовлені із білої глини. Одяг для ляльок Олена шиє сама. У мене дуже багато ангелів. Я робила вже дві виставки, на яких виключно ангели. Час янголів я повторювала. Два роки поспіль з додаванням нових ляльок. І ці янголи, оскільки вони в різні роки робились, вони дуже всі різні. А ця лялька робилась вже напередодні виставки. Я придумала таку тему – парадний портрет. Я хотіла передати контраст цій парадності, урочистості, багатства одягу і чистоту душі. На виставці представлено 18 робіт Олександри Маркетан, дочки Олени та Олексія. В композиціях Олександри – елементи пейзажу, умовні простори, іноді персонажами виступають небо і вода. Роботи років три, ну, вони створювалися не швидко, не поспішки. Я б назвала це метафізичні пейзажі такі. Це живописна робота такого медитативного характеру, яка заперечує час. Віталій Маркетан, син Олени та Олексія Маркетан, прийшов підтримати маму та сестру. Чоловік працює режисером у Миколаївському українському драматичному театрі. Каже, живописом захоплюється, але для нього це більше хобі. Це сімейно, тобто і сестри моєї молодшої роботи, вона розпочинає тільки свій шлях, і матері ляльки, вона вже трошки більше виставляється. Олексій Маркетан, картини якого також представлені на виставці, два роки тому пішов з життя. Мені приємно, що сьогодні було дуже багато його друзів, і всі говорили якось від серця, і дуже тепло його згадували. Це дуже було приємно. Виставка діятиме до 28 січня в експозиції 36 робіт. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.